Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні покажу вам трошки сірого пластику і сірої смоли. І конкретно вся ця сірість буде про армію Корпус Смерті Кріга. І все це я буду якось помаленьку розмальовувати. Але перед тим, як почну малювати, хочу показати вам, що я поскладав, бо тут багато цікавого і незвичного. Отже, що в мене тут є? По-перше, це ось цей новенький великий Тарн Рогалдорн, той, що без дна, ну, але в мене він, бадабадам, з дном. Наступна машинка велика, це САУ Василіск, така спеціального паттерну армагеддонівського кригівська модель. І є ще ось така машинка, теж вона називається, боже, як вона називається? Троян. Ось така машинка Троян з краником, і там, бачите, я накидав барахла всякого, вона возить всякий супортний став. Ще в мене є загін кригівців, але не простих, а таких, бачите, проапгрейджених 3D-друком. Ще в мене є тут невеличкий парад комісарів кригівських. І ще ось до танка Рогалдорн у мене був наборчик ось таких, бачите, дядьків-командирів кригівських. І комісар теж буде їздити на танчику. Ось так, тепер давайте по черзі, я вам все покажу і все розкажу. Давайте почнемо з найбільшого і найцікавішого, це новенький танчик Рогалдорн. Ось така машинка, ці всякі штучки я ще всі не вибрав, які там будуть, тому ці в мене ще поки що тимчасово, бачите, патофіксом там зафіксовані, я ще думаю, що там буде. Тут теж я кілька блях відірвав, тут одної нема, щоб видно було, що там колеса, десь в боях ті бляхи погубилися, повідлітали. Цей дядько, він знімається. Просто насухо, без магнітика, бачите, поличка приклеєна, оця штучка, можливо, дам потім там магнітика, не знаю. Наразі він там тугенько сидить, він мені там не подобається, тому я його зробив як опцію, щоб його можна було без проблем зняти. Гармата, нарешті ГВ зробило щось таке, щоб гармату легко було магнетизувати. Бачите, я дав два магнітики, і інша модель гармати теж має два магнітики, просто чик, легко і невимушено штани перетворюються на шорти. Ось така штучка. Але це ще не все, тому що в мене тут є ще, бачите, ціла купа командирів, які мені дуже подобаються. Ось про що дуже може їхати комісар. Ось цей командир. Ну добре, давайте я того дядька з кулеметом верну на місце, бо без нього там трошки пусто. Ось, прошу дуже, екіпаж з зборі. Додатково ще в мене є, ось тут, бачите, там є маленький магнітик. І ось цей гатлінг можна замінити на таку собі мортирку, вона теж на магнітику. Ці штучки просто насухо виймаються, і їх можна замінити на стабери теж. Бачите, просто тик, чик-пик, і все замінюється просто так. Без магнітиків, тому що там дуже маленькі дирки. Що ще з цікавого? З цікавого ось тут. Теж можна ось це вийняти. Тут я теж дав магнітик, тому що воно там дуже вільно ходить. З магнітиком це все краще працює, але там багато місця і без проблем можна було засверлитися і покласти, вставити маленький магнітик. Чудова машинка, чудовий танчик. Скажу, що магнетизувати і збирати його було приємно. Давайте покажу саме цікаве. Та-да-да-дам, дно. Я не буду оригінальний, скажу, що вже багато, скажімо так, 3D-виробників зробили ось це дно, спроєктували, виклали. Його можна знайти в STL-форматі, можна знайти вже в смолі, можна знайти вже в видрук. Тому швиденько знайшлося таке дно, і я його вклеїв, і чесно скажу, Воно там потрібне, тому що коли береш танчик, заглядаєш, а там дирка, зразу є таке відчуття трошки, не знаю, несправжності, хоча яка справжність може бути в іграшкового танчика. Ну, але коли дно є, все набагато прикольніше, все набагато цікавіше. Альтернативні командири, прошу дуже, ось такий дядько. І ось такий, це з того ж таки набору з танка, просто я йому причепив голову, яка в мене залишилась від набору кригівців. І прошу дуже, є ось такі командири, просто кригівці. Бачите, всі в касках, всі в протигазах,
повністю кригівський танк. Все як має бути. Все прикольно. Ось такий танчик Рогалдорн. Скоро буду його розмальовувати. Наступна машинка, яку я хочу показати, це ось така САУ. І вона називається Василіск. Армагеддон Паттерн Василіск. Щось таке. Що я можу сказати про цю модельку? Вона жахлива. Виконання її жахливе. Смола крива, як дупа. Я казав, що Горгона була крива. Ні, ось це набагато кривіше. Бачите, я його грів, клеїв. І вже після того, як я його поклеїв, дно все одно за 2 дні викривилось назад. Хоча, коли я його клеїв, воно було вирівняне, тому що я його 100-500 разів нагрів і вирівняв. Все одно, бачите, воно все одно його потім повело. Зібрав я його, вдалося мені, попри все, попри всі муки, попри те, що я кілька разів то все ламав, поки вигинав, то все я потім зібрав, склеїв на штирках, на всьому. Вдалося мені зробити так, що гармата, бачите, рухома. Більше того, мені вдалося двері зробити так, щоб вони закривалися. Тут, бачите, є такий поріжок, його довелось трошки підрізати, щоб він тут проходив. Тут завісик тоненький, просто жахливо тоненький, але вдалося просверлити дірки, зробити завіс. Тому якось так. Прикольна машинка. Насправді ось цей Василіск набагато більше мені подобається, ніж стандартний Василіск, який зараз є для Кадії, з таким балкончиком, відкритий тут. Він такий трошки виглядає кумедно. Цей виглядає абсолютно реалістично. Дуже прикольно. Перегружений деталями однозначно. Не знаю, на що робити такий детальний інтер'єр, якого просто майже ніколи не видно. Не знаю. Ось тут, бачите, є така решіточка металева, під нею там є різні труби, різна інженерія, і лежать снаряди. Ось тут, може, як заглянете, то щось там побачите. Ось тут, бачите, один снаряд вже виліз, і там їх цілий ряд. На що їх там було робити? Ніхто і так того не побачить. Варіанту збирати цю модельку якось з відкритим дахом теж немає, щоб це все можна було побачити, тому, як на мене, це трошки тупо. Ну, але в будь-якому випадку, я знаю, я його збирав, я знаю, що там така скажена деталізація. Друга проблема – це той ствол. Товстий, як палець. Але дивіться, який він кривий. Я його рівняв разів 5. Коли в кипяток його запихаєш, він гнеться просто як цукерок. Але попри те, що я його вирівняв 3 рази, якщо не більше, він все одно, бачите, помаленько згинається знову. Не знаю, що вона така вперта та смола, але не знаю. Перед пофарбуванням ще раз попробую вирівняти, можливо, цього разу спрацює. Ось така машинка. Це оригінальна машинка від 4G. Що я скажу? Їдемо далі. А зараз саме той момент, коли треба ставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал, написати кілька коментарів і, найголовніше, допомагати Збройним силам. І все буде Україна! І остання машинка на сьогодні, це ось така машинка, називається Троян. Теж моделька від Forge World. Теж, бачите, добре, що вони тут поклали ось ці пластикові елементи, бо якби ще довелося збирати криві гусениці, це було б зовсім дуже-дуже невесело. Але з цією машинкою найменше було проблем. Вона тут грубі куски смоли, воно все досить рівненьке. Ось цей кран, я його, бачите, на штирьок такий дав, щоб можна було його зняти і нормально помалювати. З дрота я зробив таку імітацію троса. Тут така петля в мене десь була там. В наборі тому ж таки там десь було щось таке. Шкода, що не було такого гачка кранівського нормального. Але нічого, хай буде така петля хоча б. Тут всередину я накидав з 2 наборів, тому що від цього Василіска теж там є на цьому на літніку там якась бочка, якийсь ящик. Відповідно, все це барахло я понакидав сюди. Ось бачите, там навіть ракетка лежить, якісь каністри. Тобто, щоб видно було, що це дійсно така супортна машинка, яка на поле бою підвозить боєприпаси, якісь харчі, якісь паливно-мастильні матеріали і таким чином супортить, підтримує бойові загони. По-моєму, досить прикольно це все виглядає. Така собі простенька машинка. Щось додатково, я теж думаю, якесь барахло тут ще кину наверх. Ще з тим не визначився, що саме там буде, бо наразі воно все трошки нудно виглядає. Але в будь-якому випадку, така дуже характерна машинка, як на мене, для Кригівської армії. І приємно, що вона є, я її розмалюю.
Ну і прошу дуже загін простих крігівців, хоча, якщо чесно, то не зовсім простих, тому що, бачите, ось те, що такого світлішого сірого кольору, це 3D-друк. І це не просто 3D-друк, це спеціальний апгрейд-пак для крігівців, який дозволяє перетворити їх на гренадерів. Хоча вони в базовій коробці все одно гренадерами називаються, ну, але це такі гренадери. По старій класифікації фордволдівські були загони крігівські, просто там такі рядові трупса, а це гренадери, це така собі елітка. І знаєте, ось я знайшов фігурку стареньку, це теж оригінальна фордволдівська, бачите, ось так виглядали гренадери. Вони мали таку броню на пузі, броню на ногах і мали такий трошки посилений лазган, бачите, він має кабель, який йде до генератора на спині. Ці хлопці мають трошки вже крупнішу зброю, таку допасовано до масштабу пластмасових моделей, вони трошки крупніші, трошки більші протигази, трошки більші генератори, все трошки більше. І, напевно, це краще, тому що вони не є такі крихкі. Чудовий набір. До речі, фірма, яка їх випускає, по-моєму, називається Tiny Legend. Пише на сайті, що то естонська фірма. І вони роблять, власне, такі апгрейд-паки для кригівців. Що ще з цікавого є? Ось ці дядьки з спеціальною зброєю, це якийсь це Last Volley Gun якийсь, і це такий, бачите, він зроблений під німецький кулемет. Дуже прикольно цей дядько виглядає, і ось один такий супер Арнольд пострілює з того кулемета. Ну, він виглядає як кулемет, і ось цей, бачите, кабель імітує ленту, таку стрічку з набоями, але ми розуміємо, що це він просто кабель, який дає електрику, живлення, і це такий собі volley gun, по-моєму, це називається. Ну, коротше, такий чуть-чуть міцніший, потужніший лазган. Але прикольно це виглядає. Мені, знаєте, що дуже цікаво, як вони робили ось цей upgrade pack. Вони мали якось дуже добре відсканувати оригінальні модельки, тому що кожна деталька там до цих бійців, вона має таку табличку і підписано кожна деталька, до якого тіла вона має пасувати. І не так, щоб там не було зовсім помилок, але в більшості все ідеально пасує. Дуже цікаво, як вони це зробили, дуже хороша робота у цього 3D-скульптора. Ну і модельки виглядають ефектно. Ефектно. Бачите, в них такий протигаз теж трошки інший. В них такий він імітує трошки, власне, череп. Імітує череп, і через то видно зразу, що це такі собі трошки інші, елітні. Ну, а це сержант, я йому дав в руку пластмасовий меч з набору, тому що пластмасовий меч – це завжди краще, ніж смоляна будь-яка зброя, не так ламається, і по-моєму, прикольно виглядає, видно, що командир, що це командир, бо в нього є зброя в руці. Якщо його ще помалювати, щоб він трошки світився, силовий меч, відповідно, зразу стає чітко видно, де є командир цього загону. Ось така пачка піхоти. Буду її скоро малювати. Їдемо далі. Та-дам! І парад комісарів. У мене тут є 5 комісарів. І давайте почнемо з цих двох, тому що вони з Forgeworld. І тут варто сказати, що вони, що якщо мова йде про скульптинг, вони просто ідеальні. Вони пречудові. Один крутий в епічній позі, оцей шкіряний плащ, кожна складочка, ну це просто, знаєте, мега-мега крутезно. Другий в динамічній позі вихоплює шаблю, щоб зарубати якогось єретика. Чудова поза, чудова скульптурна робота. Ну, а це всерединці, це офіційно вже легенда, по-моєму, комісар Ярік. Чувак, який зарубав цього орківського варбоса, забрав його клешню, причепив собі і почав клацати орків як горішки. Коротше, оригінальна моделька, фейлкаст від Games Workshop, якість просто жахлива. Ось тут можете побачити, як це все забулькане, яке воно криве, скільки тут роботи зі шпаклівкою. Насправді, таких модельок я в житті тримав багато. Переважно це були піратські якісь відливки. І, чесно скажу, вони були набагато кращої якості, ніж ця офіційно куплена фігурка. Прикро, але що робити, буду шпаклювати. Їдемо далі. Наступна фігурка – це відносно новенька. Ну, як відносно? Порівняно з Яріком. Вона взагалі молоденька. Пані комісар,
Чесно скажу, подивіться, дивний масштаб. Вона довгонога, ось дивний масштаб. Бачите, яка вона велика на фоні моделі від Ford World і яка вона висока на фоні Ярика. Дивні пропорції, шапка в неї як в радянського міліціонера. Ну, але то таке. Теж фейлкаст. Непоганий скульптинг, цікава поза, динамічна, хороша така, знаєте, широка, розгорнута. Але оцей фейлкаст, оце лиття припаскудне, воно псує враження від модельки повністю. У мене таких модельки було дві. І бачите, тут теж шаблю я рівняв в рази три вже, і вона все одно, бачите, викривляється. Перед тим, як малювати ще раз, її нагрію, попробую вирівняти, але надії небагато. Другу я трошки законверсив, щоб вона мені більше пасувала до Кріга. Я їй, бачите, дав протигаз, ще там зеленочкою поправлю, щоб гарно все заліпити. Протигаз, в неї є тут якийсь генератор на спині. В неї є пластмасова шабля, тому що вона виглядає ефектніше. Ось ці піхви для шаблі я не міняв, хоч ось ця шабля трошки грубша, я думаю, візуально воно не буде сильно гристися. Але ось така конверсія, дівчинка буде комісаркою Кригівською. Хоча в неї тут такий унісекс, ось цей зроблений, як він? Кіраса така, знаєте, що зовсім не показує, що це дівчинка. Тому в протигазі це цілком може бути і чувак. Ну, з дуже худими ногами, чувак. З дуже худими ногами. В будь-якому випадку, ось така конверсія комісара для Кріга. По-моєму, вона стане тільки кращою, коли я її помалюю, ніж ось ця. Ну, в будь-якому випадку, я помалюю обидві і порівняємо, хто буде з них краще виглядати. Ось такий невеличкий парад комісарів. Ну, їдемо далі. Така величезна купа сірого пластику з сірої смоли чекає на мене. Тобто чекаю, щоб я її розмалював. Сподіваюсь, буде цікаво. Сподіваюсь, вдасться щось з цього помалювати на камеру і показати вам сам процес, а не готовий результат. Що ви про це думаєте, пишіть коментарі. Па-па!